На запрошення обласного відділення Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО до Тернополя завітали представники Поморського воєводства Польщі. Планують розпочати тісну співпрацю з місцевою владою. Перспектива співробітництва – це інвестиції для області та сприяння розвитку різних сфер життя краю. Подробиці далі. Радник маршалка воєводства Поморського Польщі, керівник делегації Ян Козловський, приїхав до України, щоб місту Дубно передати пожежний автомобіль. Користуючись нагодою, делегація відгукнулася на запрошення тернопільських керівників краю. Місто Дубно, там є така організація, має добру співпрацю з замком в Дубні. Приїжджали там, підписали порозуміння співпраці хіба 3 роки тому. Potem byłem w Dubnie i w Lwowie, kiedy były wybory do parlamentu, byłem obserwatorem z ramienia Unii Europejskiej. To znaczy tak, w Gniewie, miasto Gniew w Polsce, jest taka organizacja Husarii. Właśnie ona bardzo dobrze współpracuje z miastem Dubno i mamy podpisaną dobrą ugodę. To już 3 roki temu była i popередньо też były i u Lwowie, i w Dubni, kiedy w nas były wybory do parlamentu. I właśnie pan był naglądaczem od Europejskiego Parlamentu. I myślę, że z tego spotkania również nawiąże się jakaś współpraca. І мають надію, що сьогоднішній візит теж надасть якусь подальшу співпрацю. Ян Козловський ознайомився із туристичними принадами Тернопільщини. Побував у Кременці, замках Збаража, Вишнівця і наголосив, що, можливо, цим об'єктам приділятимуть увагу у двосторонній співпраці. Голова облдержадміністрації Степан Барна відзначив, що співробітництво із польськими колегами буде корисним, адже Польща у товарообігу Тернопільщини займає одне з перших місць, а у залученні інвестицій в Україну Польща є лідером. Поморське воєводство – це одне з найбільших воєводств, промислових центрів Польщі, ви про це, напевно, знаєте. І найважливіше, що це перше воєводство, яке зголосилося працювати з нами в рамках гуманітарних проєктів, що стосується оздоровлення дітей, учасників АТО, а також переселенців. Ми готові до співробітництва не лише з Поморським воєводством, ми співпрацюємо сьогодні воєводством Подкарпатським, Любельським, і ми готові до подальшого розширення формату областей, регіонів, з якими ми будемо співпрацювати в Республіці Польща. Представники влади Тернопільщини сподіваються на співпрацю з поляками у програмах освітнього обміну, залучення інвестицій у сферу енергозбереження та налагодження відносин між органами самоврядування.